Громадське об'єднання «Інформаційний Майдан» вже понад 3 роки веде боротьбу за інформаційну безпеку нашої держави. І сьогодні тема нашої прес-конференції «Червона кнопка від українського телебачення» знову може опинитись в руках Януковича. Так, дійсно, яким чином це може відбутися, я думаю, що ми надамо першим слово Сергію Капліну, який розкаже про те, як це може відбутися в нашій державі. Я думаю, може краще. Я тоді почну, значить, і ми зорієнтуємось далі. Значить, що відбулося? Нацрада з телебачення і радіомовлення прийняла рішення, що 30 червня Україна починає переходити на починається вимикатися аналогове мовлення, і Україна буде переходити на цифрове телебачення.